високопривилегнені всі, дорогі брати і сестри, Христос народжується. Кажуть старці, що молитва творить чудеса. І дійсно так. Ніщо інше нас не може зібрати, а молитва може. А ще якщо ця молитва підкріплена якоюсь спільною метою, наприклад, як сьогодні, закінчення тижня, молитви за єдність усіх християн. Дуже добре про сутність молитви висловився святий Григорій Ніський, який сказав, що молитва – це печать цілодмудрости, вірність подружнього життя, зброя тим, хто подорожує, сторожа тим, хто перебуває у сні, сміливість для тих, хто бадьориться, для землеробів врожайність, спасіння для тих, хто в морі. Коли у світі християни стали розділятися, то тільки молитва стала тим знаряддям, яке може нас повернути до єдності. Коли єдність нам в очах стає неможливою, то нам на допомогу приходить молитва, яка нас робить такими, що ми спілкуємося з Богом, через неї вступаємо в єдність з ангелами. Молитва теж, свідчить Іван Золотоустий, сприяє до досягнення спасіння і вічного життя. Саме тому Гордій нерозумний, а таких ще серед нас багато, відкидає всяке спілкування між християнами з молитвою. Вони повністю відкидають бажання і молитву церкви за всіх християн. Старі часи не були, а нові подають виклики, бо ми стоїмо перед обличчям більш страшнішої загрози, ім'я якій секуляризація і апостасія. І нам треба в єдності молитви свідчити про Христа. Ви знаєте, які події переживає православна спільнота України останнім часом. Вона віднайшла ту дорогоцінну перлину, якої шукав ще рівноапостольний князь Володимир. І хоча християнин Західної Церкви, як ми звично говоримо, не має до цих процесів відношення, я зараз у цій катедрі хочу подякувати Римо-католикам, їхньому єпископському проводові за те, що ми відчували вашу підтримку і навіть визнання у той час, коли ми були в слабості невизнаних. Рівно ж дякуємо так само і греко-католикам та всім християнам протестантського напрямку за підтримку і розуміння того статусу, в якому ми перебували раніше. На сам кінець хочу сказати, що молитва за єдність християн, на яку ми приходимо сюди щороку, обгортає нас великим суспільним обов'язком служити правді і добру. Вона є скарбом, до якого не підступний ніякий злодій. Тільки вона здатна з усіма нами творити те, про що я сказав на початку – творити чудо. І нехай буде так. Слава Ісусу Христу! Христос народжує! Я
ще понати 100 років. Християни різної конфесії збираються в січні на спільну молитву про єдність християн. І ми, християни, які мешкаємо в Львові, також беремо участь в цій великій всесвітній молитві, як це буває в день Другого Об'явлення при економічному обряді освячення води, а також в часі нашої щоличної зустрічі Латинської катедри Успіння Діви Марії. З великою радістю черговий раз вітаю вас в цій святині, яка вже понад 600 років є для нашого міста знаком присутності Бога посеред свого люду. Довго давно не розходилися як християнські церкви, але вже також давно і довго молимося про єдність, і то не лише на ротації одного ж тижня січневої молитви про єдність християн. Молимося разом, перебуваючи близько біля себе, розділяючи радість і труд щоденного життя. Про що говорить гасло цьогорічного тижня молитв, яке зачерпнуте з книги Второкозання. Лише за справедливістю будеш гнатися. Для нас, мешканців України, ці слова дуже актуальні. Адже нам так потрібна справедливість, яка повинна стати шляхом поєднання всього народу, представника, при якому є ми всі, які зібралися тут на нашій молитві. Щиро вас вітаю і дякую за вашу присутність. Радію присутністю серед нас єпископа Дмитрія Львівського і Сокальського митрополита Православної Церкви. Дякую вам за молитву та скероване до нас пастирське слово. На ваші руки складаю подяку всьому православному духовенству за спільну молитву. Разом з нами молиться представники Греко-католицької церкви, яким дякую на руки ігумена монастиря отці Василія, Червонограді отця Ігнації. Вже тепер дякую вам, отче, за проповідь, яку скеруєте до нас. Завжди разом з нами молиться представники Вільменської апостольської церкви, яких щиро вітаю разом з молитвою настояти. Традиційною вже сталася і присутність серед нас євангелійської спільноти Герсельманія та їхнє колядування після Святої Месі. Вітаю вас разом з пастиром Віталієм Марченком. Щиро вітаю і дякую хору з Івано-Франківська. Це студенти з Африки, які в цьому місті утворюють академічну спільноту при нашій парафії і дають гарне свідчення віри та активності участі в житті церкви. Вітаю також духовенство Римо-католицької церкви, сигналістів на чолі з отцем-ректором та всіх вас, дорогі брати і сестри, зібрані в нашій академії. Нехай наша молитва буде милою Богу і підноситься до неба, наче фім'я. Щоб так було на початку покірним і скрушеним серцем, перепросимо Бога за наші гріхи і закривання. Сповідаюся, Господу Богу Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, вчинком, невігластом. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю пресвятую завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя.